Точні удари і чітка координація тіла – це карате. Карате – це універсальний вид єдиноборств, в якому присутні елементи практично всіх таких найвідоміших бойових мистецтв. The thing that is distinctive about this moment is чудова пластика та ефектні прийоми – це джиу-джитсу. Для мене це стиль життя джиу-джитсу. Почему люди должны заниматься? Потому что оно воспитывает не только физическую силу, не только технический потенциал, оно воспитывает личность. Что такое пауэрлифтинг? Пауэрлифтинг – это, как, скажем, как говорят, математика – это мать наук, то пауэрлифтинг – это мать спорта, скажем. А ще акробатика, сумом, стрибки на батуті, скелелазіння, боулінг. Загалом 36 видів спорту. Такий сценарій всесвітніх ігор у Вроцлаві. Своєрідного аналогу Олімпіади у неолімпійських, але видовищних та екстремальних видах спорту. Українці там гратимуть не останню роль. Туди поїде 80 наших спортсменів, які завоювали відповідні ліцензії на участь в всесвітніх іграх. І ми будемо приймати участь у 20 видах спорту. У цих іграх, десятих за рахунком, візьмуть участь понад 4 тисячі спортсменів із 111 країн. Розіграють 222 комплекти нагород. Амбіції української збірної великі. Гроші для переможців держава уже підготувала. 480 тисяч гривень за золоту медаль, 400 тисяч за срібну і 240 тисяч за бронзу. Самі ігри триватимуть 10 днів – з 20 по 30 липня.